два великі пакунки пані Зоя зібрала для свого сина Сергія. Той доброволець і вже четвертий місяць на фронті. В коробках гостинці його улюблені смаколики. Шалені цукерки, консервовані ананаси, кава. Кава, сигарети, певно, що для заспокоєння, бо обстановка фронтова і треба сили трошки мати і психологічні, і фізичні, ну і супи консервовані. Ми їх пам'ятаємо, любимо, чекаємо живими і здоровими додому. Робити такі приємності для сина раніше не могла, каже пані Зоя. Адже там, де він служить, найближче пошта за сотні кілометрів. Та нещодавно у Франківську відкрився логістичний центр. Такий собі прототип фронтової пошти. За поштарів – волонтери. Вони щотижня їдуть в гарячі точки і безкоштовно доставляють бійцям пакунки від рідних. Коли відправили першу посилку, прийшла швидко, син дуже зрадів, бо не очікував, що так швидко прийде, і саме до нього. Я хочу дуже подякувати спілці волонтерів Прикарпаття, що хлопці, не дивлячись на довгу тяжку дорогу, таку, я собі уявляю, вони все-таки їдуть туди, везуть нашим хлопцям те, що потрібно. Що фронтова пошта потрібна, зрозуміли, коли почали возити на передову гуманітарну допомогу, кажуть волонтери. Перед кожною такою поїздкою їхні телефони обривали рідні та друзі військових. І всі з одним проханням – передати пакунок. Звернень дуже багато, не тільки з міста, не з ОТГ Франківського, а вже з цілої області йдуть дуже багато звернень. Останній раз ми мали їхати 2 буси, в результаті в нас поїхало 4 буси. Наскільки це важливо – отримати на фронті звістку від рідних, Андрій сам добре знає. Адже у 2015-му був АТО. Бійці радіють навіть найменшим дрібницям. Хлопці, хочеться чогось такого, що до чого вони привикли, що там рідні, бабуся закриває. Там одному хлопцю, то ще вічно бабуся привозила котлетки, ми приїжджаємо, о, котлетки приїхали. Воно дуже піднімає бойовий дух хлопцям. Є хлопці, що є, плачуть. Посилки на передову везуть щоразу новим маршрутом, а з паливом допомагає місцева влада. Ми даємо пальне, ми давно співпрацюємо з спілкою волонтерів Прикарпаття. І таким чином це величезні, ну, скажімо, ресурси, кошти довести, привезти. І є волонтери, які погоджуються. А саме головне, що волонтерська допомога зменшується, тобто якщо взяти за кордону, якщо взяти це. Але допомога рідних, допомога друзів, допомога не буде зменшена, поки буде зростати. Кожна поїздка складна і небезпечна, кажуть волонтери. Їдуть майже по передовій. Бувало і без фар вночі, і під звуки вибухів. Коли назад уже повертаєшся, то повертаєшся з великими емоціями, тому що вони, хлопці надихають особливо своїми посмішками. Вони тішаться не продуктом, вони тішаться саме тим, що родичі їм передають. Тішаться, ну, тобто там може бути навіть просто футболка, там може бути майка, але вона саме з енергетикою з дому, і вона їм надає, ну, дуже великі емоції. Кількість посилок щоразу більше, кажуть волонтери. Вони нікому не відмовляють. Єдине, просять, аби посилка була до 100 кілограмів, і продукти тільки ті, що не псуються швидко. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.